Детальніше про цю подію ми поговоримо із місця подій із журналістом Радіо Свобода Ростиславом Хотиним. Ростиславе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що відомо наразі про інцидент? Ну, відомо те, що людина, яка це вчинила, яку підозрюють в вчиненні цього злочину, йому 24 роки, він залишив вранці своє село неподалік Праги, відправився до самого Карлового університету. Це найбільший і найпрестижніший вуз Чеської Республіки. І там на філософському факультеті відкрив стрілянину по студентах, якраз лекції були в цей час, зрозуміло. От загинуло 15, принаймні 15 людей, як каже поліція, ще понад 20 перебувають під медичним наглядом лікарів. У нього була зброя з оптикою автоматична, і він був вбраний в чорне. Його оцінюють як людину нестабільну емоційно, тому що в селі, де він залишив, який він залишив вранці, свій дім, батько потім його був знайдений вбитим. Очевидно, його підозрюють в тому, що він вбив власного батька. Поліція ліквідувала, як було сказано на акаунті в соцмережах праської поліції, поліція ліквідувала нападника, з одними даними його вбили, з іншими даними вбили, він впав з висоти 4-го поверха. Ті люди, які були там всередині приміщення, кажуть, що всі сходи, коли студенти тікали поранені, всі сходи ці були в крові. Тобто це жахлива сцена. Я говорив з чехами, у людей просто шок. Країна, ви розумієте, спокійна, стабільна, тиха країна. І така раптом така трагедія, з півтора десятка людей загинули. Як каже міністр внутрішніх справ Чеської Республіки Вітра Кушан, цей інцидент буде мати серйозні наслідки, очевидно, в плані якоїсь охорони, безпекових заходів. Але він не пов'язує це з якимось і нападника з міжнародним тероризмом. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала перервав поїздку в регіони, повернувся до Чехії. Прямо от зараз в ці хвилини відбувається екстрене засідання чеського уряду, яке обговорює цю трагедію, цей інцидент. Дякую, Ростиславе. Ви сказали, що поліція не пов'язує це з якимось терактом. Чи відомо, чому нападник це зробив? Невідомо. Очевидно, підозри є такі, пише чеська преса, про те, що він ментально, так мовити, психічно розлад якийсь мав, він ментально нестабільна людина. От це перше. Також чеська преса вже спекулює про те, що він нібито вів російською мовою якийсь акаунт в соцмережах вів, от який hate speech, такий, так мовити, мову ворожнечі, ненависті якусь вживав. От більше про нього невідомо. 24 роки, от і забрав життя стількох молодих людей, студентів Празького університету. Так що це, в принципі, дуже шокуюча подія для Чеської Республіки, де немає в населення, як в інших країнах Європи, зброї на руках, де стабільність і, так мовити, спокій. І тут раптом такий інцидент, де ще в такий період це в центрі самому Праги сталося, де багато маса туристів, була паніка, люди тікали через мости, які неподалік розташовані. Зараз це місце оточено поліцією і туди не пробратися. Ростислава, а розкажіть, як виглядає Прага зараз? Чи є якась паніка, чи продовжують евакуацію, чи людей вже відпустили? Що відомо на зараз? Я був в двох кварталах від цього, проїздив це місце, в двох кварталах, там вже поліцейські машини стоять, туди не пропускають людей. От, ви розумієте, Прага стала останні роки, останні 10, може 20 років, місцем цілорічного туризму. Тобто це не тільки літко, людей, маса туристів в центрі Праги, і взимку також, на різдвяний період приїздить дуже багато людей. Була паніка, люди тікали Карловим мостом, втікаючи в місце інциденту. Через Манесу, міст, який там поруч розташований, також була паніка, тікали. Зараз це місце оточено поліцією, туди не проїхати машиною, не пройти. І публічний транспорт, громадський транспорт також, так би мовити, перенацілений на інші маршрути. Так що там, в принципі, все поліцією оточено. Дякую вам, Ростислава. Знаємо, що цю подію вже називають однією з найбільш трагічних за останній час в Європі. Ви також бережіться. Я нагадаю, що про події у Празі нам розповідав журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин.